Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Аеродром Старий Оскіл, який слугував окупантам з запасним аеродромом для фронтових бомбардувальників, який знаходиться в Білгороді, перестав існувати. Знову понад 14 невідомих ракет безпілотників. Прошили повністю всю територію Литовища від аеродрому, як пишуть партизани, не залишилося мокрого місця. Згоріли ангари, паливомастильні запаси, вишка диспетчера, реп та інші інженерні споруди. Аеродрома більше немає, пише телеграм-канал Топор Помсти. Від аеродрому до Харкова 50 кілометрів. Ну ви зрозуміли, минулої ночі Харків зазнав масового удару комплексами С-300, які окупанти використовують через відсутність запасу відповідних ракет. Що ж, Україна ще з 2014 року стикнулася з потребою створити власну потужну армію, державну інституцію, яка боронить український суверенітет і незалежність. Після повномасштабного вторгнення РФ у 2022 році розбудова українського військово-промислового комплексу стала. Пріоритетним завданням, які перспективи має українська зброя, яку зброю Україна здатна виробляти самостійно? І чи може вона зараз задовольняти свої потреби, наскільки вкладаються західні партнери у розбудову українського військово-промислового комплексу та, чому важливо створити культ українського ВПК? В ефірі українського радіо ці питання прокоментував Тарас Загородній, керуючий партнер національної антикризової групи. На думку Тараса Загороднього, українцям вперше за 300 років вдалося створити сталу державну інституцію, яка дає можливість захищати. Себе, армію ми перебуваємо на зламі цивілізацій. З одного боку, у нас є східна диспотія, яка використовує силу зброї для встановлення власних правил, тобто Росія, а з другого боку, країни заходу, фактично, ми зараз є буферною країною. Фронтиром, тож закономірно, що повинні мати сталу інституцію у вигляді армії. Дуже добре, що нам це вдалося, армія як інститут вже існує. Вона буде кістяком нашої держави, подібно до того, як це сформувалося в Ізраїлі. Але поки що є велика проблема. Ми дуже сильно залежимо від західних партнерів щодо постачання. Ання зброї залежимо від деяких політичних інтриг, власного бачення союзників, наприклад, з якою інтенсивністю повинна проходити війна або в чому полягає перемога України. Це велика залежність і небезпека для нас, бо завжди існують ризики, що допомога може бути припинена з різних причин. Приміром, завтра розпочнеться війна між США і Китаєм за Тайвань. Сполучені Штати перекладуть Україну в другорядний список. Констатував експерт. Для нас прикладом є Ізраїль і Тайвань, тобто ті дві країни, що перебувають у схожому становищі з нами, вважає Тарас Заго. Родній, нам треба виходити з того, яку зброю, скоріше за все Україні не дадуть, тобто яку зброю нам треба буде виробляти самим. Нам не дадуть зброю, яка буде спроможна бити в глиб території РФ. Йдеться про ракети дальністю 1000 і дві тисячі кілометрів і баражуючі боєприпаси, тобто зброю нападу і превентивного нападу. Якщо подивитися на Тайвань, то США дають їм винищувачі, Хаймерси. Петріоти, а от далекобійні ракети, щоб бити по території Китаю, не дають. Тайвань ці ракети робить сам. Гадаю, це стратегія Сполучених Штатів. Нікому не давати таку. Зброю без контролю зі свого боку, щоб США не були втягнуті у війну. Щодо Ізраїлю, пан Загородній нагадав, що під час відбудови держави доводилося займатися контрабандою зброї зі Сполучених Штатів та інших країн, адже на початку незалежності західні країни не постачали зброю Ізраїлю, тож ізраїльтяни змушені були різними схемами обходити цю проблему, що дало старт авіапромисловості Ізраїлю. Наприклад, вони купували в Каліфорнії літаки з обрізаними крилами, що йшли на брухт, перевозили їх в Ізраїль і прикручували до них крила. Причому зараз Ізраїль заплощується приблизно наша Львівська область, а тоді він був ще менший. Більшість території могла бути обстріляна навіть не з авіації, а з артилерії. Тель-Авів був під прицілом гармати з західного берега річки Йордан, зазначив Тарас Загородній. У нас є ресурси, велика база, кадри підприємства ВПК, які вже виготовляють працюючі прототипи. Згадаємо оперативно-тактичний ракетний комплекс Грім, що вироблявся на КБ Південний ракетний комплекс Вільха, що є аналогом Хаймерса. Їх виробляє КБ Луч, крилаті Нептуни, які знищили. Крейсер Москва, гаубицю Богдана, ще аналогом французьких Цезарів в Україні купа профільних вузів, що мають кадри, є двигуни, які виробляються на мотор Січі. У нас часто говорять, ми не можемо розвивати свій ВПК. Росіяни розбомблять адже дістають до будь-якої точки України. Але в Україні є багато приміщень з часів радянського союзу, які будувалися, виходячи з можливості тактичного ядерного удару. Тому головне це питання менеджменту, розуміння державної програми, організація фінансування. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.